Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. Перше в Україні навчальне відділення екстреної медичної допомоги відкрило в Тернополі. Його створили в Тернопільському національному медичному університеті, щоб показати, як студентів-парамедиків практично навчатимуть надавати першу допомогу. Працівники відділення створили симуляцію аварії з травмованим, як це було. Дивіться далі у сюжеті. Це подвір'я навчального відділення екстреної медичної допомоги. Тут студенти-парамедики відпрацьовують симульований виклик. За сценарієм сталася аварія. У машині травмована жінка. Шановна, якщо ви не чуєте, не рухайте головою, ми вам зараз фіксуємо. Розвиняю пожежник. Місце безпечне. Критична кровотеча. Праве стегно. Ложка готова. Зараз допоможу. Прийняв? Даю. Прийняв, є. Давай, гол. Давай. Перехопи. Є. Раз, два, три. На місці виклику працюють троє парамедиків. Їм допомагають двоє пожежників. Це навчальний бокс, куди заїжджає карета швидкої допомоги. Переоцінка. Макс, контроль кровотечі. Прийняв. Травмовану доправляють до кімнати для невідкладної допомоги. Тут студенти працюють з манекеном. ДТП, лобове зіткнення, критична кровотеча стегна, відкритий перелом, підозра на внутрішню кровотечу, дали одеган параоксальної кислоти, 100 мікрограм фентанілу для обезболення і фізрозчин. Є. Добре. Добре, я зрозуміла. Ситуація норма. Розряд 150, Юра, поки що розряд 150. Так, зупинка сталася в 14.45. Чистота вентиляція, чистота технічності відліжка. Розряд? Добре. Є, пат плюс. Живіт? Так, пат плюс. Це зона управління симуляцією. Від кімнати, де працюють лікарі, вона відділена напівпрозорим склом. Викладач може бачити студентів, а студенти – викладача – ні. Я управляю манекеном, тобто я задаю його ритм. Ось там ви бачите монітор пацієнта, показники якого я вивожу тут на комп'ютері. Тобто, як тільки я бачу, що бригада підключила повністю монітор пацієнта, я підключаю моніторинг. Я бачу, що вони визначають сатурацію пацієнта, я їм включаю сатурацію, яку вони бачать на екрані. Тобто повністю моніторинг пацієнта. Науковий консультант Центру симуляційного навчання Арсен Годима розповів, для чого створили навчальне відділення екстреної медичної допомоги. Вмерти в приймальному відділенні пацієнту у стані безпосередньої загрози для життя значно легше і швидше, ніж на швидкій допомозі, тому що відділення до цього не готові. І всі лікарні, багатопрофільні лікарні України зараз стоять перед дилемою, як це відділення створити їм. Задача така поставлена. А коли будуть формувати кадровий потенціал для цих відділень, виникне питання їх навчати. Тому ми вперше в Україні створили спеціальний навчальний комплекс для підготовки фахівців з медицини невідкладного стану, які будуть працювати в відділенні екстреної медичної допомоги. Відділення екстреної медичної допомоги – це частина Центру симуляційного навчання, який створили в Тернополі у 2016 році. Більше про це дивіться о 19-й годині. Обвинувачені Сергій Тарандах і Володимир Біляшевич відмовилися давати свідчення у справі про вбивство Віталія Гнатишина, яке сталося біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді під час слухання цієї справи заслухали аргументи двох обвинувачених. Сама фототаблиця, вона жодного схилу не відображає. Ті удари, які були нанесені, за своїм описом. Вони обвинувачених у вчиненні інкримінованих злочинів, долучений доказ. На справі, які... Вину у вчиненні злочинів визнаю частково, визнаю факт нанесення ударів, за що прошу вибачення, щиро каюся. Не визнаю вони в частині нанесення ударів та вчинення інших дій з хуліганських мотивів та за наявністю будь-якихось домовлень щодо протиправних дій із іншим обвинуваченим Тарандехом. Не визнаю вони в частині застосування та використання зброї, не визнаю вони в частині зберігання та носіння зброї, не визнаю вони в частині погрози вбивства, оскільки відсутні реальні підстави побою будь-яких погроз. Інші обставини не пригадують, відповіді на додаткові питання відмовляють. Також сьогодні суд відхилив клопотання захисників Сергія Тарандеха про проведення повторної судмедекспертизи щодо підтвердження причин смерті Віталія Гнатишина.
Я не заперечую цих двох ударів, лицеву частину на дишку, які вважають за описом документи легким тілесним ушкодженням. Тому що, як я вважаю, там не було ні тріщин, ні переломів. Там лише було все одно на лівій ділянці, на правому підборідку. Тому разом з цим я повністю заперечую інформованим мені як спричинення тяжких умисних ушкоджень, які спричинили смерть. На всі далі питання я давати відповіді не буду. Наступне судове засідання відбудеться 23 грудня. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство скоєне групою осіб та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич наразі перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендех знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. В Тернополі розпочалася акція «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках». Захід відбувся в Тернопільському обласному театрі «Актора і ляльки». Акцію організували для сімей, які виховують дітей, в тому числі дітей з інвалідністю. У ці хвилини для дітей проводять майстер-класи з розмальовки, з виготовлення іграшки і з виготовлення сніговика з паперу. На відео ви бачите, як це відбувається. Працюють із дітьми соціальні працівники, директор Тернопільського центру соціальних служб та волонтери, студенти Тернопільського педуніверситету. Також для дітей організували ігри з аніматором і відбудеться лялькова вистава. Сестриця Оленка і братик Івасик. Участь у заході беруть близько 200 осіб, повідомила координаторка акції Марія Градова. Акцію «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках» організували працівники Тернопільського управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту і Тернопільського міського центру соціальних служб, повідомила його директорка Тетяна Горбуніс. За її словами, на проведення акції з міського бюджету Тернополя виділили 7 тисяч гривень. Цьогоріч захід відбувається в 10-те, акцію проводять до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають 3 грудня із 1992 року. І далі про спорт. В Тернополі розпочався 3-й всеукраїнський волейбольний турнір пам'яті Віктора Гурняка. Відбувається він у спортзалі Тернопільського технічного коледжу. Участь у ньому беруть 7 команд, повідомив керівник фізвиховання Тернопільського технічного коледжу Тарас Когут. За його словами, триватимуть змагання 2 дні на 2 локаціях – у коледжі і 29-й школі. Сьогодні грають 9 ігор, на одній із них побувала наша знімальна група. Це спортивна зала Тернопільського технічного коледжу. Тут о 12-й годині відкрили турнір пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. Присутні вшанували пам'ять Віктора Гурняка хвилиною мовчання. У залі – батьки Віктора – Петро і Марія Гурняки. Це світла пам'ять про Віктора, і я дуже дякую їм. Я щаслива, що проводять такий турнір. Віктор був дуже добрий, усміхнений, розумний, щасливий, вольовий, мужній. Далі – жеребкування. Кременець. Дві групи визначились. В першій групі ми технічний коледж Тернопільського національного технічного університету, медичний університет імені Горбачевського і Луцький педагогічний коледж. В другій групі, де проводиться в 29-й школі, буде КДЮСШ номер 1, Броди, Кременець і Теребовля. Розпочалася перша гра. На волейбольному майданчику команда Бродівського педагогічного коледжу імені Шашкевича проти Кременецького лісотехнічного коледжу. Перше очко забиває гравець Бродівського педагогічного коледжу. Партія завершується за рахунком 17-25 перемогою кременчан. Я задоволений грою своїх гравців. Є певні недоліки, ми пропускаємо деякі очки, але ми готувалися до цих змагань. Ми вже втретє беремо участь у цьому турнірі, і ми вже менш-більш знаємо, що можна очікувати від різних команд. І ми підготувалися до цього, і надіюся, що ми переможемо. Ми вже є команда, ми вже зіграли не одну гру, ми виступали в Луцьку, і я впевнений в своїй команді, що сьогодні ми зможемо прийти вперед в фінал і зайняти призове місце.
На перших хвилинах другої партії команда Бродівського педагогічного коледжу виривається вперед. Першість вони не втримали. Партія завершилася з рахунком 25-20 на користь кременчан. Перемогу виборов Кременецький лісотехнічний коледж. Гра завершилася з рахунком 2-0. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра змагання розпочнуться о 10-й годині, зіграють 4 гри, нагородження відбудеться о 15-й годині. Віктор Гурняк був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту. Брав участь у Революції Гідності, влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014-го загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів із поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.